На календарі 15 грудня, вівторок. Сонце зійшло о 7:28, захід о 16:05. Місяць у рибах та овні, йде 9-та місячна доба. За народним календарем 15 грудня відзначається День пророка Аввакума. Наші пращури цього дня спостерігали таку закономірність. Якщо всередині грудня багато снігу, буде багатий врожай трав улітку. Подальшу погоду у минулі часи 15 грудня визначали за допомогою ялинки. Якщо її сухі гілки згинаються, значить будуть заметілі. А якщо вирівнюються, чекайте ясної погоди. Якщо ж цього дня йде дощ, то йтиме він ще 40 днів і тиждень. А якою буде погода сьогодні, 15 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 грудня 2015 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 772 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 73%. У Миколаєві нічна температура знизиться до мінус 2 градуси, а в день плюс 2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0-2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 2, плюс 4 градуса. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 15 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Активний творчий день, що дозволяє проявити свої таланти і здібності в різних сферах діяльності. Посилиться ваш лібералізм і заповзятливість. З'явиться можливість легко вирішити професійні питання або зміцнити матеріальне становище. Великодушність і щедрість привернуть нових союзників. Тілець. Ймовірно, вас чекає зустріч із друзями. Постарайтесь не втручатися в їхні справи, хоча їх погляди і спосіб життя будуть різко відрізнятися від ваших. Все повернеться на круги своя, можливі великі покупки для дому або ви несподівано займетесь ремонтом. Рішуче дійте у всьому і не випускайте ініціативу зі своїх рук. Близнюки. Активний творчий день. Сприятливі подорожі, перехід на нову роботу і спільні заняття в колективі. Постарайтеся не звалювати чужі проблеми на свої плечі. Від цього будуть тільки неприємності. Рак. Не виключено, що сьогодні вдасться нарешті позбутися усіх проблем, пов'язаних із роботою. Здатність до аналізу і гострий допитливий розум допоможуть вам знайти вихід із суперечливих ситуацій. Ви зможете розгадати усі загадки і ребуси, запропоновані життям. Лев. Сприятливий час для звернення до державних установ і громадських організацій. Якщо ви розірвали усі відносини із партнером, то всі питання з цього приводу будуть закриті саме сьогодні. Однак, покінчивши зі старими помилками, не наробіть нових. Діва. Активний творчий день. Посилиться ваша чутливість і сприйнятливість до прекрасного. Ви відчуєте прилив сил і з ентузіазмом приступите до роботи. З'явиться можливість легко вирішити професійні питання і зміцнити матеріальне становище, налагодити потрібні знайомства. Терези. Сприятливий день для початку нових справ, комерційних поїздок і підписання документів. Рішуче дійте у всьому, проте нікому не довіряйте ініціативу. Не забувайте про здоров'я. Присвятіть вечір активному відпочинку та підтримці хорошої форми. Скорпіон. Сьогодні ви можете бути вкрай нещадним і навіть небезпечним, так як відчуєте агресію з боку оточуючих вас людей. Рекомендується стримувати свої емоції, щоб не допустити зривів у відносинах з колегами по роботі і знайомими. Другу половину дня присвятіть власному здоров'ю. Стрілець. Активний творчий день. Сприятливий для критичного аналізу своїх можливостей і нахилів, перегляду відносин з партнерами, пошуків іншої сфери діяльності. Не виключено, що збіг обставин чи нове знайомство з впливовою людиною зіграє у вашому житті кардинальну роль. Козиріг. Активний творчий день. Він символізує вибір мети і захист принципів концентрації внутрішньої енергії. Посилиться ваша чутливість та інтуїція. Особливо це стосується козирогів творчих професій.
добре здійснювати покупки, завойовувати авторитет та просуватися по службі. Водолій. День відзначений моральним і духовним очищенням, подоланням сумнівів. Ви можете відчути потребу у спілкуванні з батьками, давніми друзями або у відвідуванні пам'ятних для вас місць. Риби. Суперечливий, двоїстий день. Настрій багатьох риб коливатиметься від оптимізму до чорної меланхолії. У першій половині дня через емоційно напружений фон вам буде вкрай складно домовитись із партнерами та колегами. Будьте готові до того, що хто-небудь зранку зіпсує вам настрій на весь день. Не рекомендується призначати нарад або ділових зустрічей. На сьогодні це все. Залишайтеся з нами за будь-якої погоди.